Ну що, всім привіт, спасибі, що ви е, витрачаєте час і інвестуєте його у свої знання. Що ви це все робите з 19.91 і його неймовірними партнерами VPT. Сьогодні у нас е, лекція від е, Марини Хомич. Е, вибач, будь ласка, якщо я неправильно наголос поставила в мене трошки з цим проблеми по життю. Ми сьогодні списуємо, як на мене, е, дуже важливу тему для стартапів, тому що. Всі стикаються з проблемою того, що грошей нема, а людей шукати в команду треба. І як же ж це робити сьогодні, нарешті розберемося, як з обмеженими ресурсами організовувати оцей хайринг процес. Марина, віддаю тобі всіх учасників, виключаю мікрофон і сиджу в тебе тут на сапорті весь івент. Удачі. Угу, дуже дякую. Um, так. Всім привіт, мене звуть Марина. Я партнерка та CEO рекрутингової агенції VP Team. Ми співпрацюємо з компаніями та більшість компаній, з якими ми співпрацюємо, це стартапи. І до VP Team я вже трішки більше за два ніж два роки. До цього я працювала HRD в компанії Viber. Почала працювати в Viber ще коли він був стартапом, працювала під час екзиту, коли Вайбер купила компанія Rakuten. і сім років після цього також співпрацювала з ними. Тобто, можу розказати багато прикладів. Як наймають стартапи, і що потрібно вважати за стратегією найму, на що краще звернути увагу, і так далі. Насправді я білоруска, живу в Нідерландах вже більше ніж три роки. Підтримую Україну дуже сильно, вивчаю українську мову. В мене можуть бути деякі помилки. В словах чи в як вимовлень, то я дуже перепрошую, намагаюся робити все це, щоб, щоб спілкуватися українською більш грамотно. Також буду намагатися, якщо що, дуже вибачаюсь перед вами. Я сьогодні не планую читати. Читати слайди, у вас буде презентація, тобто, ви зможете подивитися самостійно деякі а, корисні речі собі а, виписати чи а, навіть спробувати в роботі. Що я планую, то розказувати про нашу практику на реальних кейсах а, і також а, а, звертати вашу увагу на якісь важливі. Нюанси чи а, важливі рі... річі. <кій> а, тобто не, все мої, не весь мой спіч а, буде дотичитись а, до слайдів конкретно. А вас а, також мені <кій> просили попередити, що у вас всіх вимкнути мікрофони, То якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть всі в, в чатику. А, після презентації ми все зачитаємо, і я відповім на все, що встигну. то буду намагатись робити, робити все швидко і встигнути в час. А, маю багато інформації для вас, то а, а, буду зосередитись на важливому. Відразу хотіла б трішки розказати про а, стратегії найму, що вони бувають дов... короткострокові та довгострокові. А, якщо ваш стартап а, ще не має інвестицій, чи а, е, їх кількість а, не така велика, щоб а, розгортувати масштабні якісь дії, то а, ви можете повернути свою увагу до. Короткострокових е, яких стратегій? Чи спробувати довгострокові, які не потребують від вас величезних е, фінансових е, вимог? Тобто щодо короткострокових стратегій, то е, зазвичай як все це працює е, наразі. Пишуть в соціальних сетях навіть я бачила такі коменти, що сьогодні деяка вакансія закривається за декілька днів. Насправді це не зовсім так. Ми зустрікалися з ситуаціями, коли стартапи наймають фахівців, не маючи внутрішнього рекрутера чи рекрутинг відділу. Це нормально. І це буває, якщо в співзасновників чи в менеджерів в стартапах є на це час, що зазвичай для стартапів звучить не дуже реалістично. А якщо є час займатися цим публікувати об'явки, реагувати на кожний відгук. Спілкуватися з кандидатами, вирішувати, коли призначити цю співбесіду, вирішувати, які, яка кількість співбесід повинна бути, чи ставити тестові, чи ні, як оцінювати людину, то насправді все це можуть, можуть робити, робити ваші менеджери, чи ви самі. Деколі ми бачимо також, що стартапи на дуже ранніх стадіях наймають в команду рекрутера. А справа в цьому, що цей рекрутер зазвичай це також а, буває чи джуніор левелу, чи ще щось. Тобто, а, якби а молода людина, яка а, можливо в професії також джуніор та мідл, і недорого коштує, то може. Щось, щось робити, до прикладу, сортувати резюме, проводити прескринінги і так далі. І на сьогоднішньому ринку ця людина так само також має наймати і спрощувати вам процес, а в випадках, коли у вас з'являються деякі складні вакансії. Тоді ви можете повернутися до професійного постачальника послуг, до прикладу, от як наша агенція. Деякі компанії, з якими ми співпрацюємо, мають чи свій внутрішній рекрутинговий відділ, чи одного рекрутера, який закриває їм поточні і складні. Вакансії, і це все добре працює. Як тільки потрібна людина щось схоже до єдинорога, чи, до прикладу, менеджмент чи C-level, то компанії приходять до нас і ми допомагаємо їм. Також тактику можете обрати ви для якихось поточних вакансій взяти внутрішнього рекрутера, для яких складних вакансій. Найняти рекрутингову агенцію. А, так, те ж саме ви можете робити з іншими бізнес-функціями, і а, я думаю, що на а, перших стадіях стартапа розвитку стартапу, це все має сенс. І на прикладі Viber, до прикладу, я можу сказати, що а, перші команди. А, це був аутсорс а, в великих компаніях. Також на аутсорсі були а, функції бек-офісу, бухгалтерія, lawyers і, і навіть цей чат. Тобто ця стратегія працює добре, і а, насправді я вважаю, що наймати в штат компанії а, потрібно, тільки тих е, фахівців, які генерують ваш прибуток. Тобто, коли ви розробляєте стартап, з прикладу, в сфері високих технологій, то вам внутрішньо внутрі компанії е, потрібно наймати програмістів, тестувальників, бізнес-аналітиків, девопсів і так далі. Тобто, всі зайві функції ви можете аусорсити і, можливо, на перших стадіях це буде. Навіть ефективніше, ніж ви будете наймати якусь джуніор- людину, якою також потрібно платити зарплатню, якою також потрібно ставити завдання, оцінювати, мотивувати і все це інше. А, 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 що ще з коротстрокових стратегій можна розглянути? розглянути? Uh, тут я хочу розказати також про аквихайринг. Uh, це коли компанія купує uh, іншу компанію з потрібними їм спеціалістами. Я uh, добре розумію, що це uh, вже можливо робити, якщо у вас є uh, величезні інвестиції, але uh, можу сказати, що на певному етапі. Uh, я думаю, що навіть кожна компанія має з цим А, Тому що рекрутинг-функція е, е, Ніколи не приведе компанію до а, такого а, вибухового зростання. Тому що зазвичай рекрутинг а, це покриває тільки якісь ключові ролі, бекфіли. А, і поточну роль. Якщо вам потрібно зростати швидко та о, о, там не віду, в рази е, в два-три рази, то тут е, вам потрібно чи, чи навчати е, фахівців внутрі компанії, і е, таким чином ви зможете е, наймати там, е, не знаю, по 30, 40, 50 пятдесят людей на місяць чи на квартал, тому що це буде. Uh, поток. Uh, чи uh, купувати інші компанії з експертизою, якою ви потребуєте. То uh, такі швидкі кроки. Uh, зовнішні постачальники для найму наймоунікальних uh, складних ролей, uh, це якраз uh, я писала про рекрутингові агенції. І ще ви можете розглянути такі uh, стратегії, як uh, Розглянути пар-тайм імплейс. Тобто навіть в нас були випадки, коли приходить компанія, відкриває позицію і завжди кандидат, особливо на зараз, коли ринок ніде насправді не стабільний. я бачу це в Україні, я бачу це і в Польщі і тут, в Нідерландах, де я проживаю, що Uh, всю, uh, Всюди є скорочення, і uh, ні одна компанія не знає, чи вони будуть на завтра наймати, чи звільняти. То uh, люди, фахівці, коли шукають роботу uh, чи проходять співбесіди, вони завжди цікавляться uh, майбутнім. Їм цікаво, чи о, є завдання о, на півроку, на рок, о, чи є якісь перспективи зростання, о, і так далі. Тобто, як, якщо у вас немає беклогу, задач, о, чи ви не можете о, спрогнозувати план на півроку чи ближайший найближчий рік. То ми б радили в таких випадках наймати партаймерів, бо це насправді вам зекономить кошти, і ви зможете найняти більш кваліфіковану людину за менше грошей, яка зможе довести до ладу ваші справи. В нас були такі кейси, коли до нас приходить клієнт з якими запитом на вакансію, і вони починають спілкуватися з кандидатами на співбесідах, Кандидати розпитують їх про завдання, що потрібно робити, яку біль ви хочете а, вирішити, а, що буде далі, і так далі. І на цих етапах компанія вже розуміє, що їм не потрібен фахівець на. Повний працьовний день. І у нас були кейси, коли наших кандидатів наймали як консультантів чи парт-тайм employees, і компанія співпрацювала з ними довгий час і отримувала круту експертизу за меншу гроші. Тут деякі компанії. Не люблять це робити, тому що для них це зайві якісь бюрократичні процедури, то не зрозуміло, як оформляти такого працівника, декому не зрозуміло також як керувати такими працівниками, бо в нас все зрозуміло, що як що людина приходить на працю з там, я не знаю, з дев'яті до 6 вечора. То ми розуміємо, що вона що зробила. Якщо вона працює на портаймі, тут потрібен добрий менеджерський досвід, щоб вміти оцінити працю тої людини і вміти зрозуміти, чи вона працює, якби впорюється з вашими завданнями чи ні. А що до довгострокових стратегій, то тут я би також райла, якщо ваша компанія вже перейшла порог за 100 фахівців, чи відстав, я думаю, вже релевантно, що починається співпрацювати з університетами, чи професійними курсами, чи навіть створювати свої курси. Така перспектива насправді може бути цікава комусь з ваших фахівців в компанії наразі, тому що ось я робила опитування серед працівників, які кар'єрні перспективи, які особисті проєкти їм були цікаві в Вайбері і деякі спеціалісти казали мені, що вони хотіли викладати на курсах. Тобто вони вже готові, в декого з них є програма, і вони шукають тільки можливостей спробувати цю і розвивати цю навичку. Зрозуміло, що через викладання також покращується персональна твоя експертиза, це дуже крутий досвід, це дуже круто тренує. Якось спілкування та різні менеджмент скіли. Тобто, якщо ви хочете виростити також ваш менеджмент, я також граю це розглянути. Тобто, ви можете навіть навіть створювати свої курси самостійно, навіть якщо ви невеличка компанія, вам для цього не дуже много потрібно. Перше, це потрібні мотивовані люди, які готові це робити. Зазвичай серед молодих фахівців такі люди є. А питайте своїх співробітників і дізнайтеся, хто готовий викладати. Це буде дуже, дуже круто. Ви зможете навчати початківців, деякі компанії недооцінюють фахівців початкового рівня. Бо в них немає якихось знань чи навичок. Насправді я хочу сказати, що е, я не погоджуюсь з цим. Е, на мій особистий погляд, е, мотивація е, це те, що е, е, дуже важливе, і навіть важливіше, ніж деякі навички. Бо маючи мотивацію, людина а, може вивчити все і а, захоче робити більш складні завдання, захоче росту, і а, якщо людина отримає цей весь рост в, внутрі вашої компанії, ви отримуєте лояльного фахівця, який буде співпрацювати з вами роками. А, наразі на зараз а, в Кремнівої доліни, наприклад, лічиться середній стаж праці внутрі компанії це год чи повтора. Тобто, якщо у вас людина працює два чи три роки, це вже поспіх. А якщо ви навчаєте цю людину самостійно, то вона буде працювати з вами більший проміжок часу. А, також, звісно, якщо у вас вже я не знаю, 30-50 людей, то в цьому випадку вам потрібно вже мати своє відділ рекрутингу, бо менеджменту буде потрібна з цим допомога, і я розкажу чому. То, що ви можете використовувати наразі безкоштовно, це реферальна програма. Вона не потребує від вас якісь звірства зусиль. Єдине, що потрібно, щоб ваша компанія була здорова корпоративна культура, та щоб ви постійно Uh, якби комунікували, хто вам потрібен в вашій команді. Якщо команда знає, хто потрібен компанії, uh, і вони люблять працювати в, в тій компанії, вони будуть навіть рекомендувати фахівців безкоштовно, uh, якщо їм самим подобається uh, працювати. Якщо ви за це, uh, тут, тут є також є питання, чи платити гроші, чи давати якісь подарунки, uh, Тут вам вирішується, що краще працює. Звісно, для більшість людей скаже вам, що гроші це найлепша стратегія. Я так не думаю. Думаю, що деколі реферальні програми в критих компаніях працюють без грошей. І партнерство з професійними спільнотами та галузевими подіями також працює а, добре, ліше вашому маркетологу потрібно постійно в це вкладатися. Тобто, шукати ці спільноти, внутрішній hr відділ повинен паві, шукати а, людей а, внутрі компанії, хто готовий а, робити свій вклад в цю спільноту, але це також. Дуже добре працює і на репутацію вашого корпоративного бренду, і також дуже гарно впливає на найм, тому що якщо ось ми співпрацюємо з а, і вони відомі своєю інженерною культурою. І Вікс це туди внутрі попасти дуже складно. В них є 5 чи 6 етапів співбесід. Um, серед яких і лайфкодинг, і зустріч з командою, і зустріч з керівниками. І деякі uh, програмісти uh, навіть uh, трішки пожаються на старті, uh, коли дізнаються про кількість півбесід. але майже ніхто не відмовлюється від них, тому що VX має дуже гарну репутацію в професійній спільноті. Вони дуже шмат вкладають в це зусиль. І це якби окупається їм, тому що гарні фахівці хочуть там працювати, хочуть навчатися в тих людей, які транслюють знання з компанії з внутрішньої. Тобто я раділа наймати таких Крутих зірок а, в своїй галузі вашу компанію і щоб вони також вкладали трішки в спільноту, а, бо вам буде на подальше легше харіти через це. Ну і про, марк... про... про маркетинг я також сказала, що це вся сумісна праця ваша... вашого менеджменту та HR-відділу та вашого маркетинг-відділу. От я майже все розказала <laughs> на першому слайді, жартую саме річ. А, перший крок, що вам треба зробити, це визначити, хто ви є. А, я впевнена в тому і сподіваюся, що змогу і вам а, це доказати. А, думаю, що ви знаєте висловлення. А, не впевнена, що змогу перекласти на українську стратегія є культура, культура є стратегію на завтра. І насправді це так. Я бачила це на прикладі компанії, внутрі якої працювала сама. Що коли ми маємо в команді не мотиву не співробітників чи токсичних співробітників? Це дуже демотивує всю останню команду, і е, навіть є дослідження, яке е, показує, що якщо ви е, поруч з хай е, ви нового фахівця, його перформанс також зростає. зростає Десь на 15%, чи що не дуже, не дуже сильно. Але якось ви садите нового фахівця побач з лоу перформером, то його продуктивність падає і падає до 30%. Тобто ви втрачаєте гроші, втрачаєте продуктивність, якщо ви тримаєте внутрі компанії мотивованих чи uh, токсичних людей про культуру ще важливо uh, я тут наведу uh, декілька uh, прикладів. Ми зараз uh, живемо в рік, uh, вік, uh, коли дуже розповсюджений ремоут формат. Тобто uh, люди проводять співбесіди онлайн, спілкуються онлайн, роблять офери і uh, Бувають такі кейси, що навіть а, люди зустрічаються вперше тільки а, на якомусь е, тімбілдингу чи якомусь мероприємстві корпоративному. А, це, за, я буду ще казати про це, що а, з одного боку це добре, а, бо компанії мають можливість наймати а, фахівців в будь е, кропці країни чи світу. Це дуже поширює можливості для найму, а з іншого боку, вам потрібно дуже вашу культуру. в мене були В нас були випадки, що клієнт коли намагався робити офір фахівцю, зустрікався з ним особисто. І після цього вирішували офер не робити. Я не вважаю, що обов'язково потрібно зустрічатися особисто, але потрібно дуже добре знати, хто ви є, і що визначає культуру вашої компанії. Як спілкуються люди, люди внутрі. Хто де навчався, який середній вік? Як багато, люд... Як багато людей, що працюють із самого заснування вашої компанії. Тобто задайте собі всі ці питання і не пожайтесь, коли вам задають їх ваші кандидати. Бо для кандидата важливо зрозуміти в яку атмосферу він він попаде і буде в ній працювати. Від цього залежить дуже часто залежить його результати, бо це вже відомо, що в одному оточенні фахівець може бути продуктивним. Може бути а, зірочкою, і в іншому оточенні в нього нічого не отримується, бо а, культура інша. А, в мене навіть був випадок, а, коли ми найняли дуже крутого розробника. Він прийшов перш, а, в перший же день, а, і як він побачив нашу всю ІТ-інфраструктуру, що... Потрібно е, усталювати на комп'ютер, щоб працювати. Він відмовився це робити. Він відмовився логістись во, во всі е, внутрішні е, системи зі своїм реальним ім'ям, бо в нього в попередній компанії він мог зареєструватися за нікнеймом, і він е, е, дуже, дуже дуже радіє за. Секюрність і ніде не вказує свої особисті дані. Тобто це була ціла процедура. Но він був не готовий працювати в великій корпорації, яка вже трекає, має свої полісі і в, до прикладу, в ІТ департаменту є доступ до кожної працівної машини і так далі. Йому це не підходило. І він звільнився в перший же свій а, день праці. Тобто тут я б раділа вам а, відкрито відповісти собі на питання а, щодо людей, які у вас а, працюють, а, хто ці люди, чим вони подобні, а, де вони навчались, а, як вони спілкуються. Uh, чи є в них, uh, я не знаю, чи прийнято спілкуватися та приймати рішення на uh, мітингах, чи на, на курилці, чи в якихось закритих чатах, uh, чи у вас в компанії пропагандується Ж ЗОЖ, чи uh, uh, є, до прикладу, бар з алкоголем на кухні. Uh, це все важливо, uh, і це все впливає uh, на. на те, які у вас будуть люди, а, і яких людей вам потрібно шукати. А, трішки пізніше також буду зосереджуватися на цим увагу. Тобто про культури зазвичай а, думають більше компанії, а, де, де працює а, дуже шмат фахівців, насправді це не дуже гарно, бо а, про культуру а, потрібно задумати з самого початку заснування вашого стартапу. А, тому що в невеличкій компанії а, культура важливіша, ніж в компанії на. Я, я, я не знаю, на тисячу чи десять тисяч чоловік. А, як визначити ось Зараз скажу також і про ремонт. Як визначитись з локації для найму? До нас, деколи приходять компанії з таким запитанням, де наймати? Де хто може наймати тут це залежить від а, факторів. До прикладу, Зазвичай компанії не знають, як, найма... як вони можуть наймати а, за кордоном. А, і це єдине, а насправді це єдине часто обмеження, що в них є, що вони просто не знають, як це робити. Я би тут радила піти до юриста і а, все це дізнатися, щось а, вам можуть також порадити рекрутингові агенції. Uh, До прикладу, ми співпрацюємо з декількими пейролами, і якщо наш клієнт uh, хоче наймати в новій локації, де в нього ще uh, немає юридичної особи, немає офісу, то uh, ми знайомимо їх з пейролом, і через пейрол все це можна зробити. Uh, чому це важливо? Uh, тому що uh, тут навіть не буду я розказувати, що в Україні зараз наймати в офіс uh, дуже така. Практика, яку можуть дозволити собі тільки компанії з дуже крутим брендом, бо люди не готові їздити в офіс. Можливо, це буде простіше зимою, як тут прогнозуються вже блекаути, і, я пам'ятаю, минулою зиму то люди хотіли, і навіть ми у нас повністю remote-first формат. Навіть наші дівчата, навіть наші рекрутери хотіли працювати з офісу, бо там є світло, там є інтернет і так далі. З іншого ж боку, дехто не може чи не хоче, чи це небезпічно їздити по місту, то наймати в офіс дуже складно. Наразі навіть в Україні. Внутрі однієї. Не кажучи ще про те, що за ці роки ковіду люди, особливо програмісти, вже звикли до ремонт формату, і багато хто з них не бажає повертатися в офіс. І дехто Зазвичай, дехто бажає, дехто засумував за офісом, засумував за деякими, скажімо так, особистим спілкуванням. а Більшість, я б сказала, що розглядають чи гібридний формат, чи віддалений. Чим вже краще ремонт. Uh, По-перше, це глобальний резерв талантів, і це можливість насправді для стартапа трішки зекономити, бо uh, якщо ви uh, вивчите uh, до прикладу, в яких локаціях uh, є фахівці uh, нужного uh, потрібного вам напрямку, uh, в яких локаціях є найкращі університети вашого напрямку? І я вже не кажу про те, що якщо ви е, мрієте про виходи на нові ринки, до прикладу, на ринки Європи чи е, США, то е, до прикладу маркетологів е, потрібно наймати тільки в цій країні, е, де е, куди ви маєте виходити? Тобто я б раділа. Маркетологів, Growth Managers, User Acquisition Managers, наймати в цих країнах, де ви хочете розвивати ваш продукт. Про економію я сказала, що ви можете наймати в локаціях, де дешевше наймати, деякі наші клієнти зі штатів, до прикладу, є компанія в неї Headquarters у Кремнієвій долині, а вони ремонт ферст компанія і наймають по всьому світі. Uh, вони наймають і в Україні, вони і ми наймали для них в Латинській Америці і всюди в цих країнах їм наймати дешевше ніж в Штатах. Uh, також і ви можете подивитись uh, інші локації. наприклад, я чула, що. Спілкувалася з колегами з Румунії, що там дуже добра експертиза, до прикладу, C. Тобто, якщо ви так трішки дознаєтеся про інші локації, у вас є можливість зекономити. Чому ще можна обрати ремоут про підвищення продуктивності, бо люди на ремонті працюють зазвичай більше, ніж в офісі, тому що там. Менша кількість відволікаючих факторів. Також наймаючи людей на ремонт, у вас є можливість забезпечити безпереривність бізнесу. Тобто, хтось працює в одній часовій зоні, хтось в іншу, і також так, ваша компанія може працювати майже 24 на 7. <кхід> Про баланс між роботою і особистим життям. Тут навіть Тут існує декілька точок зору, тому що дехто каже, що а, а, на ремонті дуже складно тримати цей баланс, а, тому що хто працює на ремонті, той працює майже весь час, весь час на зв'язку. Тут потрібна, потрібна дуже сильна самодисципліна. А, хтось каже, Надворот, що ремоут дозволяє а, цей баланс притримуватися цього балансу. Тобто, ви під час робочого часу можете робити якісь свої справи, чи дитину в садик завести, чи а, в банк сходити, чи ще щось. Тобто, а, ну, це більш а, з точки зору ваших співробітників, <кій> ремоут-бізнес простіше масштабувати. Наймати в різних точках світу. А, так, також я буду говорити про говорити про те, що а, а, це також про різноманітність. З віддаленою роботою ви можете створити більш різноманітну робочу команду, а, яка буде сприяти більше інновацій. Про це я теж розкажу на наступному слайді. Також ремонт дає вам можливість бути більш винучкими, і так далі. Тобто, ремонт має свій шериф переваг. Тут що треба усвідомлювати, що на ремоуті вам потрібні більш досвідчені і більш а, менеджери, які, як би так, оцінюють продуктивність не тільки по тому, Скільки годин а, часу співробітник проводить в офісі, а, які можуть оцінити продуктивність людини, а, яка працює віддалено. І я а, кажу зараз не про трекери, а, тайм трекери чи якісь інші. В нас був клієнт, до речі, який казав, а, що вони не мають таймтрекерів, але вони трекають а, коміти. Uh, Кілька комітів uh, зробив uh, програміст uh, до прикладу, на, на день. І по цій кількості комітів вони визначають uh, продуктивність це також, uh, це також шлях. Є uh, дуже шмат uh, систем керування, KPI, OKR. Uh, якщо ваші uh, менеджери вміють uh, з всім цим працювати, ви можете обирати ремоут і бути спокійними, що ваша команда. Буде ефективною. На ремонті також трішки складніше розвивати корпоративну культуру, бо у вас люди не спілкуються особисто, не один одного в обличчя. Це дуже впливає насправді на продуктивність. Але тут ви можете робити, ось як робить наша команда: ми робимо раз на рік чи два працьовні варкейшини. Ми з командою збираємося десь в одній локації, ось э, за э, на, на завтра почнеться у нас такий воркейшн в Туреччині. Наша команда э, з усіх точок світу збирається там і 10 днів працює разом. Це э, дозволяє нам трішки э, трішки э, ліпше э, один одного познати, поспілкуватися і покращує продуктивність на саме справі. Які переваги надає вам найм в одній конкретній локації? Вперше, це налагоджена комунікація, і це насправді так, якщо ви комунікуєте особисто, це дуже, дуже покращує ситуацію, бо ви щитуєте не тільки що е, чоловік каже, ви бачите невербаліку, ви бачите, як е, людина виглядає що-дуже е, дуже шмат сигналів, а крім е, тільки е, е, слів та, е, як би включений монітор. Тоб, тобто, це насправді з комунікації це краще е, більше згуртованість команди. І тут я також підтверджую, що якщо у вас є команди в деяких локаціях, то дуже багато зусиль потрібно прикладати, щоб їх згуртувати. А ви можете робити на навчання на місці, а ви робити безпосередній контроль, тобто бачите, хто ходить, хто є в офісі, кого немає, скільки люди працюють в офісі і о, так далі. Для деяких компаній ще дуже важливо мати офіс, щоб о, впливати на враження клієнтів. Це також важливо. Якщо у вас бізнес зав'язаний на цьому, щоб о, комунікувати з клієнтами вживу, о, то звісно вам не нібистість без того. О, простіше. О, Вирішувати е, різні ситуації з обладнанням та безпекою е, в офісі, тобто є адмін, який може до кожної фізично підійти та всталювати все те, що потрібно. Mm. Ось тут е, також е, е, поставила я розділення роботи та особистого життя, знаю людей, які е, закривають на роботі ноут. Йдуть додому, і вони повністю виключаються з праці. Для психічного здоров'я людини це здорово. Для праці в компанії не знаю. Ну що я можу сказати, що насправді відпочинок дуже добре впливає на продуктивність, і деякі компанії, навіть в Європі, наразі експериментують до прикладу з чотирьохнівної чотирьохнівним робочим тижнем. І вже відмітили покращення продуктивності на скороченому робочому тижні. Тобто це все залежить від вас. І якщо ви обираєте наймати в певній країні чи а, будьте також з... Цієї країни, бо я можу сказати, що я наразі живу в Європі, можу сказати, що зарплатня українських розробників часто навод навіть вище, ніж зарплатня в Європі. Якби не кажучи ще про той факт, що тут податки далеко не 5%, тут щось від 36%. Е, Стартують податки, тобто в Україні програмісти заробляють набагато більше, ніж в деяких країнах Європи, так що, можливо, деколи наймати в Європі навіть з точки зору економії простіше для компаній, тобто це питання. Вам потрібно розглянути, якщо ви відкриваєте компанію, в якому регіоні вам буде більше стратегічно відкривати офіси. Трішки хотіла сказати про сіл розмаїття, я надам перед тим, як поділитись з вами презентацією, я тут закріплю також лінку на дослідження. Яке показує, що а, а, розмаїтні команди а, показаю, показують більшу а, інноваційність. А, вже є такі дослідження, дослідження, і на що я також хотіла звернути увагу, що а, ця тема не дуже популярна наразі в Восточній Європі, в, в Україні і також в Білорусі, про неї не дуже люблять Люблять говорити, тому що від нас ще далека, ця тема далека, і ми, скажімо, є проблеми більш актуальні наразі. Але я хотіла б сказати про те, що вперше розмаїться це не тільки про жінок і чоловіків, тобто, це не тільки про пол. Це не тільки про зрост, це не тільки про а, якусь, не знаю, сексуальну орієнтацію. Це а, питання дуже-дуже об'ємне, і це також про стиль роботи, про мову спілкування і навіть про акценти, це про а, вашу адукацію і. І робочий досвід, і так далі. То питання більш об'ємне, і на самій справі тут на слайді ви можете побачити, які бенефіти отримує ваша компанія, якщо у вас різноманітна команда. Я можу сказати, що неспроста великі компанії, про які ми всі знаємо, Фанг відкривають офіси в декілька країнах. Не тільки тому, що вони вичерпують ринок десь в одній локації, їм потрібно наймати і розширювати свої локації, а також і тому, що насправді команди, в яких є представники різних точок зору, швидше винайдуть для вас інноваційне рішення. Ніж, скажімо так, команди однобокові. Якщо у вас працюють, наприклад, тільки чоловіки, чи фахівці якогось одного взросту, я не знаю, там, релігійного чи політичного знання, і так далі. Тобто на це я також раділа б повернути увагу. Кого наймати? Насправді, питання гучить трішки смішно, тому що вважається, що компанії, коли вони приходять з запитом на найм, вже знають, кого вони хочуть наймати. Я можу сказати на нашому досвіді, нашої агенції, що так не завжди є: бувають такі, що до нас приходять компанії і розказують, Більше про задачі, які треба вирішувати, і ми радімо їх кого їм, наймати. Якщо ви наймаєте самостійно, то у вас тут є два шляхи. Ви можете наймати на основі завдань. Тобто, якщо ви робите, робите якщо ви почали вважати, що завдання в якійсь області у вас повторюються і забирають найбільше часу. То наймайте того, кому ви це завдання можете долігувати. Це найпростіший е, такий шлях. Чи, е, до прикладу, якщо ви е, робите софтверний продукт, е, то ви можете відразу наймати е, самоорганізовану команду. Тут е, термін це я взяла з джайлу. Е, але ми всі знаємо, що щоб зробити продукт, нам е, програмний продукт, цифр... лічбовий. То нам uh, потрібні програмісти, нам потрібні тестувальники, нам потрібні девопси. Uh, і uh, я б вважала, що це чи agile фасилітатор чи uh, менеджер команди. Тобто, ви можете пойти до цього питання так? і просто наймати тих, uh, хто може зробити вам uh, повноцінну версію продукту. Тобто. Ваш, ваш вибір, як до цього питання підійти. Тут ще є така штука, що деякі компанії, коли починають дивитися кандидатів, починають обирати і порівнювати кандидатів одного з одним. І шукаючи найкращого. Найкращого маю на увазі. З найліпшою освітою, з великою кількістю потрібних навичків, щоб він відповідав от на всі питання е, круто, мог круто спілкуватись, мог е, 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 щось нове розказати, е, мав всі необхідні навички і так далі. Е, насправді в рекрутингу лічиться, що. Е, як, як то кажуть, без практис, наймайте тих, хто придатний. Тобто, вам не потрібно шукати найкращого, бо тут може статись так, що вам потрібно буде надалі вам потрібно буде вирішувати питання з його мотивацією. Тому що найкращі часто також трішки спойлд, Тобто вони часто мають свій стиль роботи, вони часто можуть не вписатися в команду. Um, вони часто uh, не підлаштовуються під вашу корпоративну культуру і так далі. Тобто ми завжди uh, радимо, якщо ви побачили, що на співбесі, так, що людина ваша, то наймати придатних тих, хто має виконати ваші завдання і зробити uh, вашу роботу. Um, якщо ви наймаєте придатних, то з їх мотивації простіше працювати, і е, частіше ці люди бувають дешевше, ніж найкраще. Е, тому я часто пропагандую навіть е, наймати джуніорів чи е, початківців, бо е, ці люди, де вони не можуть, е, скажімо так, е, не мають якихось яких навичків, е, вони можуть їх дуже швидко придбати. Якщо людина має навички і, скажімо так, випрацюваний стиль роботи, то комусь потрібно буде підлаштовуватися. Чи вам під неї, чи є под вас, що в обод випадках буде коштувати вам часу та грошей. Так, тут я так, також хочу розказати про як вирішити, кого наймати. У нас є компанія Клієнт, дуже любимо з ними співпрацювати, найняли їм десь чотирьох людей. І ось абошня спеціалізація, яку ми шукали, то був head of product development. Тобто людина, а, найвища в всій компанії, яка буде відповідати за продукт. І вони дуже а, шмат а, дуже багато кандидатів інтерв'ювали. І а, в нас є така домовленість, кілька етапів співбесід ми плануємо на цю позицію, і ми все це розказуємо кандидатам. І з тягом часу ми побачили, що компанія пропонує ще один етап, ще один етап з тим поспілкуватися, з тим поспілкуватися. І ми побачили, що насправді компанія не зовсім вміє приймати це рішення про найм, чи наймати їм цю конкретну людину чи ні. І в таких випадках ми пропонуємо такі, робити такий бриф, обирати одного чи декілька фіналістів, кандидатів, які сподобались на передніх співбесідах, і команди а, оцінювати, до прикладу, базову кваліфікацію, чи відповідає кандидат мінімальним вимогам щодо кваліфікації на цю роботу. Чи демонструє кандидат навички спілкування, які необхідні для виконання цієї роботи? Це так також важливо, що якщо до прикладу ви можете робити роботу, але не можете е спілкуватися і розказати про цю роботу. То а, на деяких позиціях це буде прирівнюватися тому, що ви не робите цю роботу, бо а, ваші результати можуть бути а, не такими бачними, якщо ви не можете про них розказати, чи не можете домовитися а, з, з колегою, кому що робити а, і кому кого слухатись. Тобто комунікаційні навички а, не потрібно недооцінювати. І що, що ще важливо в базовій кваліфікації. Чи є у кандидата вагома причина приєднатися до нашої компанії. Дуже багато компаній не оцінюють той фактор. Компанії оцінюють чи підходить кандидат, їм, чи спрацюється він з ними, чи, чи зможе кандидат виконати їх завдання. І не всі компанії, компанії звертають увагу на те, що у кандидата також має бути причина приєднатися до вас. Тобто, щось ви. Щось потрібно вам дати йому, щоб він також захотів з вами йти далі. І якщо ви стартап, то вам потрібно, щоб ваша кор-команда, цих перших 30, до прикладу, людей, були топ-топ в вашій галузі, в вашій сфері, щоб ви змогли побудувати найкращий продукт, то їм також потрібні причини доєднатися до вас. Що потрібно оцінювати в досвіді? Чи є у кандидата релевантний досвід? І досвід, що важливо, в відповідному середовищі? Я вже казала, що один чоловік може бути суперпродуктивним в одному середовищі і зовсім непродуктивним в іншому. До прикладу, мені доводилось працювати в крупній аутсорсинговій компанії інтеграторі, і це бізнес процеси що там були, Um, Скажімо так, не співпадали з моїми цінностями, то я було, була в тій компанії дуже неефективна. E, і насправді це була моя помилка, їх помилка так само також мене найняти. E, після їх я пішла в Viber і сама стала щасливіше, і e, стала більш продуктивною, і ми вийшли e, з компанією на, на новий рівень. Тобто, a, середовище a, має свою вагу. Uh, що також варто оцінювати з точки зору досвіду? Чи привнесе кандидат унікальний досвід, який додасть цінність вашій компанії продукту? Тобто вам потрібно оцінювати не тільки досвід uh, uh, щодо конкретних вимог, а чи є ще щось, що кандидат привнесе в вашу компанію. Uh, технічна цінність. До прикладу, чи є у кандидата необхідні технічні навички, щоб досягти успіху в ваших умовах, і чи привнесе кандидат унікальні технічні компетенції, які додадуть цінності вашій команді. Тут також треба трішки подумати наперед. І також оцінювати, чи привнесе компанія значні технічні до можливості, можливості до досвіду кандидата. Тобто, чи отримає кандидат також якісь бенефіти від роботи вашої компанії. І ось як я наймала Viber, до прикладу, у мене була в мене була одна з листівок, які я відправляла кандидатам, то були п'ять причин доєднатися до Viber. Тобто, і одна з причин була така, що ви будете працювати в технічно сильної -сильно команди, де ви можете навчатися. В наших спеціалістах, які вже є онборд, і ваша цінність як спеціаліста на ринку буде рости, а також і ваша зарплатня разом. Тобто, якщо ви можете щось надати, якусь цін, яку цінність надати кандидату, то так само розповідати йому про це. Теж саме про культуру. Чи привносяє цінність у культуру нашої компанії поведінка кандидата та його підход до роботи, а, чи допоможе стиль кандидата покращити, покращити робочі умови на проєкті, і а, чи будуть задоволені наші клієнти та користувачі роботою з цим кандидатом? І також про команду, а, про кар'єрне зростання, а, про майбутній потенціаль? Чи є у кандидата допитливість та бажання швидко вчитися новому? Для стартапів це критично важливо. Бо а, середовище хутко змінюється, і вам а, потрібні гнучкі люди, які також готові змінюватися з вашим середовищем. А, і вивчати нове і щось нове в роботі також приміняти. Тобто також поділимося з вами цим лістом, як цінити, оцінити кандидата по всім цим метрикам, щоб прийняти рішення, про найм, і воно було ефективним для вас. Так, дайте я перепровірю, Uh, що потрібно ще вважати, коли ви відкриваєте вакансію? Uh, По-перше, бути в курсі галузевих стандартів. Часто до нас приходять клієнти і uh, починають, uh, починають хотіти єдинорога. У нас був такий клієнт uh, два роки тому, uh, прийшла компанія, і вони а, uh, в них uh, бізнес стосується uh, медтеху. Uh, Є в компанії був один лід а, який майже все їм налаштував і робив, і в якийсь час йому спотрілась команда, він наняв двох розробників. А дуже не хотів їх менеджити, тому вони відкрили позицію на ліда, тобто шукали людину, яка може зможе всім цим керувати, щоб от їх технічний спеціаліст, головне, який був, застався на такої ролі архітектора, а в них був лід, а, який також буде керувати командою. А, я, я, там була така штука, що а, портрет того ліда вони списали а, за спеціаліста, який в них був. Тобто їм була потрібна людина, один в один, така ж, як в них була. Тобто, тут би а, клонування дуже. Спрацювала, а, тільки з менеджерськими навичками. І ось там був, був весь зоопарк технічних вимог: і бэк-енд, і фронт і бази даних, і, звісно ж, а, також софт-навички, вміння оцінювати, вміння спілкуватися, комунікаційні навички, англійське і так далі. А, коли ми все це вбили в пошук, ми зрозуміли, що на ринку таких людей ми можемо знай знайти 12 штук. Це дуже мало. І е, наразі, от на сьогодні, ми кажемо, що якщо йомкость ринку е, по вашій вакансії е, менше, ніж 100 чоловік, то ця вакансія не закриється. То е, вам потрібно щось чи прибирати, чи прибирати з вимог, чи ділити ту вакансію на, на дві, чи три, і закривати їх. В деяких випадках це може бути навіть трішки дешевше. Тому що, якщо ви, наприклад, замість одного я не знаю, сеньора, фулстека, наміць одного бекенда, одного фронтенда, трішки меншого рівня можлива, це може стати вам навіть навіть дешевше. Тобто, про що тут галузеві стандарти? Якщо ваша вакансія дуже відрізняється від цих стандартів, то вам потрібно буде подумати, то перший хайрінг буде довки, довгим, а ви витрачите купу грошей на це, на пошук, на час ваших менеджерів для інтерв'ювання, на зарплатню рекрутеру, можливо, на гонорар рекрутингової агенції, на е, всі, всі ці платні об'явки і так далі. А чоловіка, а фахівці можете навіть не наняти, тому що. Просто ринок працює не так. А якщо ваша е, вакансія більш-менш стандартна загалую, е, це можна перевірити наразі дуже просто е, за допомогою навіть е, чата GPT, е, ви просто можете вбити всі вимоги. І зробити промпт, щоб чат оцінив, наскільки ваша вакансія наближена до головсьєвих стандартів, чи попросити когось, наприклад, якщо в вашій компанії є рекрутер, чи ви співпрацюєте з, з рекрутинговою агенцією, просто попросити невеличкий market research зробити за вимогами, і якщо ямкость ринку менш, ніж 100 чоловік, вам треба щось з цією вакансією робити. Також у нас був клієнт, який. Віддав нам вакансію, а, схожу з профілем, а, як, якому вони навчали внутрі компанії. І ми побачили, що на ринку за межами цієї компанії є такі люди, які працювали там і звільнилися. Тобто а, ця компанія створює таких єдинорогів, і на, наняття таких з ринку неможливо, тому що вони навчають їх самі. То і вам ось треба про це дуже спілкуватися. Дуже щодо балансу вакансій, щодо і пропозицій, часто ми зустрічаємо таке, В нас є компанія, стартап, також клієнт, заснований екс-гуглерами, які прийшли до нас ось зімою цього року, і попросили наняти їм. Девопса з А, Тобто, uh, вони прям хотіли, щоб uh, ми проресерчили ринок, ми його проресерчили, uh, звільнених людей, які попали під скорочення з, з, з фангу, і запросили їх працювати до той компанії. А uh, по-перше, ставлення, uh, і був, uh, що, що ще цікаво, цей пошук був. Uh, по штатам і Європі, а в Європі зовсім не вважають роботу на стартап чимось м, крутим, тому що люди тут більше про стабільність, про майбутнє і так далі. Стартап це дуже ризикова перспектива для них, і насправді досвідчені фахівці, наприклад, у Штатах вважають роботу цікавою роботу в стартапі, тільки, як уж, тільки туди, як вони засекюрени. Вже якоюсь роботою попередньою, тобто в них є гроші, в них є якась подушка безпеки, і вони можуть втратити якийсь час попрацювати в стартапу в стартапі, бо стартап насправді дає можливість, якщо відбудеться поспіховий екзит, то ви можете більш ніколи не працювати, але ж процент таких стартапів дуже невеликий. І фахівці в Штатах дуже досвідчені з цього приводу, тому стартапи для них це все ж ризики, і вони не хочуть стартапи працювати при а, м, такому ж а, при, при такої ж зарплатні, до прикладу. Тобто а, вимоги до позиції були а, великі, компанія хотіла, а, хотіла щоб, щоб кандидат знав і це, і це, і це, і навіть зробив тести. До всіх останніх співбісів після а, розмови з рекрутером. А, а Намість цього, що вони могли дати, могли сказати, що так, наші співзасновники це екс-гуглери, ми знаємо, як робити свою справу. Так, компанія дуже крута з точки зору, зору а, інвестицій, і а, вони отримали 10 мільйонів на присід Раунді, що дуже рідка. Дуже рідка інвестиція для стартапів на такому раунді, то це вважається промісним проєкт. Ми побачили на своєму досвіді, що фахівці, яких вони шукали, не дуже, хотіли, не дуже хотіли до них приєднуватись, бо фанг майже не скорочував девопсів, то спрос попит на них як. Був так і великим. І компанія дуже много хотіла і не дуже вкладалася в те, щоб залучити а, собі цікавих кандидатів. Тобто, не дуже а, много пропонувала їм. І це те, про що я також раю вам завжди думати, щоб баланс ваших вимог і ваша пропозиція, так званий employment value proposition, кругування між собою. Uh, також uh, деякі компанії приходять до нас і кажуть, нам потрібно знайти фахівця на завтра. Ми кажемо, добре, кілька вас uh, співбесід вважається на вашому етапі, і вони кажуть, п'ять, по три години кіжна і, uh, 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 до прикладу, uh, три з тих співбесід uh, ще будуть з левел-менеджментом, uh, знай знайти вільний слот uh, в календарі якого майже неможливо. Тобто, а, якщо ви а, працюєте над а, якби процесом хайрінгу і вважається, що вам потрібна людина на завтра, то ви а, подумайте, будь ласка, про кілька співбесід, і а, чи готові ви вчасно реагувати, чи готові ви швидко а, ці співбесіди призначати? Бо ми мали кейси, до прикладу, коли в нас є гарний кандидат, нам треба на фінальну співбесіду зібрати, до прикладу, SEO і борт. І кандидат готовий приєднатися до компанії, але він чекає тиждень і інколи декілька тижнів, коли команда борду збереться його проінтерв'ювати. То враховується це також, що не тільки. Вам потрібна швидкість від рекрутингового відділу, а також вам самим потрібно дбати про те, щоб ви встигали робити все це інтерв'ю і не затягувати час спілкування з кандидатами. Як формувати вимоги? Тут, скажімо так, теоретичну частку ви подивитесь на, саме в презентації, на слайдах, я розкажу про те, що надзвичайно важливо, щоб вимоги формував хайринг-менеджер. Тобто той, хто буде керувати тим фахівцем, чи той, хто шукає того фахівця. Чому так? У нас був кейс також співпраці з, з стартапом, в якого СІТО був дуже зайнятий. Uh, американець в Кремній Ведаліні, дуже відомий чума, чувак. Uh, він не знайшов час uh, зробити з нами так званий діпдай. Uh, ми завжди робимо таку зустріч з наймаючим менеджером uh, на годину чи повторі. Uh, ми задаємо uh, всякі такі tricky questions uh, about position. Uh, до прикладу, um, там Яку біль ви хочете вирішити вирішити з допомогою цього фахівця? Як ви будете вважати, що він а, впорівся з завданнями, які ви йому надалі? З ким він буде, кому він буде підпорядковуватися, і з ким буде працювати пір-то пір, які навички йому? Не... Як ви оцінюєте, оцінюєте, що людина вписалася в команду? І так далі. Тобто, ми задаємо, в нас є так. Біля 50 питань, які ми задаємо наймаючому менеджеру, щоб зрозуміти позицію з усіх боків. Так, то там також там є питання про hard skills, soft skills, які навички потрібні, потрібні яка А, Я не знаю, наприклад, Деякі компанії також шукають фахівців, щоб вони не дуже часто міняли роботу, то ми задаємо питання про це також. І ось ми зустрілися з продакт менеджером команди, бо сітво не мав часу, і продакт-менеджер розказав нам про вакансію, кого вони шукають. Він розказав нам, і ми знали профіль з нього. Senior Backend Developer, Node.js, Була головна технологія. І ми почали шукати зрозуміли, що зрозуміли, коли почали шукати, що таких фахівців на ринку не дуже шмат. І, як, і коли ми почали їх презентувати клієнту, то ми почали отримувати відмови. Це було дуже дивно для нас, і в якийсь момент ми запитали, чому так, і давайте якось синхронізуємо, що не так. І на цю зустріч вже прийшов СТО. і ми зняли вимоги з Сітіо. І казалось, що ми шукали бекенд девелопера в той час, як потрібно було шукати дата архітекта. Коли ми переформували всі вимоги, то ми швидко за майже за місяць знайшли двох архітекторів. Один з них став, худко, а, став внутрі компанії інженерним менеджером і інший зайняв позицію архітектора. А, чому так сталося? Тому що вимоги потрібно знімати з наймаючого менеджера, який може пояснювати, а, що на позиції потрібно робити, який зможе оцініти всі ті навички. А, і. А, Зможу надати вам інформацію а, з перших рук. Тобто, якщо ви формуєте вимоги, будь ласка, не перекладайте це все на плечі рекрутера, чи агенці, чи ще когось, а, якогось третього обличчя. Будь ласка, а, формуйте вимоги самі. Дивіться, що є на ринку, чи є такі спеціалісти, як ви шукаєте. А, бо це все дуже-дуже впливає на а, строки та ефективність вашого процесу рекрутменту. А ось я також хочу повернутися до цього слайду і зосередити вашу увагу на те, що вимоги варто включати тільки те, що ви вмієте оцінювати. Якщо ви не вмієте щось оцінювати, ви просто втрачаєте час, якщо Додається, додаєте, якщо ви можете оцінити, певну навичку, ці знання, то не варто навіть додавати це. А якщо вам потрібно це оцінити, то розгляньте можливість найняти когось з ринку, хто буде не зацікавлений в. Наприклад, в цій позиції і поможе вам оцінити її. Так, ми допомагали стартапу, з яким ми співпрацювали, вони наймали бекенд розробників на PHP. В них була дуже мала команда, три людини, і вони не мали когось, вони не мали того, хто мог оцінити, але вони не хотіли відпускати цю людину на інтерв'ю, бо вона не вміла продавати позицію. Тобто ми знайшли. Для них інтерв'юера э -э, технічно, э, який змог оцінити їх, э -э, оцінювати їх кандидатів. І э -э, ми так співпрацювали. Ми надсилали йому наші, э -э, наших кандидатів, резюме наші висновки после, після прескрінінгу, і він робив оцінку для тієї компанії. Це також э -э, практика, яку ви можете користуватися самі. Що важливо, як ви формуєте вимоги, ось як я доводила про цей кейс з стартапом, який шукав DevOps з фангу, вам потрібно розуміти персону кандидата, кого ви шукаєте. То, щоб візу візуалізувати цей образ і взагалі зрозуміти, чи існує, чи існує така людина в реальному житті. Uh, де можуть жити такі люди? Де вони вчилися? який у них професійний досвід, куди хочуть його розвиватися надалі, які в них інтереси, які в них uh, зарплатні та кар'єрні uh, очікування? Uh, це також дуже важливо. Uh, якщо ви шукаєте людину з фангу, то uh, ваша пропозиція так само повинна бути близькою uh, до фангу. Чи ви повинні знати, в чому вашу, в чому вашу перед під? Uh, до прикладу, а, тим же самим фангом, що ви маєте запропонувати людині, щоб вона приєдналася до вас? Тобто це, а, ця практика дуже корисна, і я дуже рекомендую її використовувати в роботі. Якщо ви а, думаєте відкрити позицію, спробуйте подумати над тим, кого ви шукаєте, що, що а, це за людина. І де ви маєте її знайти. Якщо вам е, самостійно тяжко це придумати, то можливо, цієї людини не існує. і вам потрібно відкривати декілька вакансій чи щось змінювати в ваших вимогах. Тут я не супер довго буду зосереджуватися, засереджуватись, скажу, що для вас і для стартапу критично важливо а, мати м а, професійний менеджмент, тому що а, особливо, якщо ви не маєте віддаліна, а особливо якщо ваші люди не ходять в офіс, особливо, якщо ви а, а, шукаєте дуже крутих фахівців. Тому що в нас, до прикладу, були випадки, коли ми шукали а, фахівців для кампанії, і, а, чотири, а, чотири кандидати отримали офер. А, І ні а, один з їх цей офер не прийняв. Ми, звісно ж, спілкувалися з кандидатами і питали в них, чому так. І вони а, казали нам, що там пропозиція не сподобалася, що інтерв'ю були дуже цікавими, і команда менеджменту а, взагалі а, не мотивувала їх. У нас є також в воєнці така практика, ми шедуємо інтерв'ю. Ми а, просимо клієнта можливості послухати інтерв'ю в шедомому. Тобто Ми не вмикаємо камеру, не вмикаємо мікрофон, тільки слухаємо. <кхем> Про що вони питають, як вони спілкуються? І як ми побачили тих менеджерів на співбесіди, ми зрозуміли чому? Тому що людина, яка проводить співбесіду, співбесіду є дві цілі. Перша ціль це оцінити людину, друга ціль це продати їй можливість працювати в вашій компанії. І продавати потрібно всім, не тільки тим кандидатам, що вам сподобались, а Кожному кожному кандидату, навіть якщо він, він вам не сподобався зовсім, ви повинні розказати про вашу компанію так, щоб він хотів не працювати. Там може запуститися якась реферальна кампанія в середній його нетворку. Но тут потрібно розуміти, що менеджмент грає на самій справі важливу роль. В мене також була ситуація на роботі на роботі і е, також не раю вам так робити, е, коли компанія зростає до певних е, розмірів, там в менеджменті в менеджменті починаються такі корпоративні гульні. Е, до прикладу менеджменту стає критичним, щоб його відділ був е, більшим. І, звісно, е, якщо мой відділ більший во всій компанії, то я можливо найважливіший бос в цій компанії. Так, це трішки е, дітські такі е, установки, але я бачила, е, це насправді в компаніях існує і часто. Е, Деякі позиції приходять в компанії зверху, ніж формуються потребами а, конкретної команди. Тобто команда людина не дуже потрібна, чи команда не знає про якісь плани менеджменту зростання чи ланчу нового проєкту. І якщо вакансія спускається зверху, до прикладу, цим літ запрошує нову людину, а до прикладу сітіо говорить про те, що ми будемо наймати нову людину лід приходить на цю співбесіду, і він не мотивований взагалі когось оцінювати чи наймати. І кандидат після такої співбесіди приходить і каже, я йому роблю офер, а він мені відмовлює і каже, що на співбесіді я не відчув, що вам ця людина потрібна. Тобто я тут э, э, хотіла б сказати про цю річ, що навіть якщо. Э, там у вас в внутрішніх процесах не все погоджено, і а, до прикладу, вакансії, а, скажімо так, проводити співбесіду на вакансію будуть ці люди, які не дуже розуміють, навіщо ця людина потрібна. Якщо це тренуваний менеджмент, якщо це скіловий менеджмент, вони будуть поводити себе так, що ніхто ніколи не здогадається про це, то. А, Ось в мене була консультація декілька років тому, і а, засновник компанії запитав, що якщо в мене був бюджет, а, на що в першу чергу я б його потратила як HR. І я порадила йому а, навчати менеджмент. От ось це те, куди вам потрібно прикладати усилля весь час. І а, це. Те, що окупиться вам і ви відчуєте це відразу. Тобто, менеджмент повинен бути професійним <coughs> так. Тут я вам а, також покажу, що таке Харін Рубрик а, та план А, У нас був клієнт, який шукав бекенд та мобільних розробників. Компанія розробляє а, а, Так, тут я. А, в знаю, що в української є слово кишельок. Не знаю, як це сказати українською. Криптокишельок. І вони шукали собі розробників. До цього вони наймали їх зі свого особистого нетворку, і ось такий професійний хайрінг процес вони не знали, як робити. І ми. Вони найняли нас як рекрутингову агенцію, і ми їм запропонували зробити хайрінг рубрику, бо вони навіть не знали, їм потрібні. Що ми зробили? Я вам зараз покажу а, цю хайрінг рубрику, яку ми зробили сумісно з ними. Ми взяли а, всі, всі вимоги, ось це а, вибачаю, що це російською, це було два роки тому. То а, Трішки тут uh, змови є таке. Я трішки збільшу масштаб, щоб вам це показати. А, так. Що ми зробили? Uh, тут всі вимоги, uh, що у нас були. Uh, тут ми розписували, хто uh, буде оцінювати ці вимоги і на якому етапі. І хто буде оцінювати тут ми прописували рекрутер Саша? Це був технічний, а, а, технічний лід, який проводив співбесід. І тут ми прописали їм питання, навіть якими це все можна оцінити. І ось і ось ми побудували таку а, Харін Рубрик, і ми з кількості а, цих питань відразу ж зрозуміли, що до прикладу а, тут а, питань. Не дуже багато, то ми можемо впорюватися uh, в одне технічне інтерв'ю. Адінскрін-кол з боку рекрутера і одне технічне інтерв'ю з боку компанії. Uh, на іншій вакансії ми зрозуміли, що ми хочемо оцінити дуже шмат речей, тому ми зробили, uh, запропонували декілька етапів технічної співбесіди. Ось як це виглядає uh, як це шаблон такий пригожий. Ось питання на скринінг, питання на технічне інтерв'ю, ось основна інформація. Ми там робили на практиці, просто розбивали вимоги розбивали питання, і з кількості питань ми розуміли, а коркі етапи співбесіди буде в нашому процесі. Тобто, дуже, дуже важливий процес на старт, якщо ви розпочинаєте співпрацю з рекрутером чи агенцією, чи взагалі вперше відкриваєте позицію і не знаєте, кількість етапів співбесід вам потрібна, щоб оцінити цю людину. Просто візьміть всі компетенції, що ви хочете оцінити. Прикиньте, якими питаннями кілька питань вам потрібно, щоб оцінити компетенцію певну, і е, так ви дізнаєтесь скільки етапів інтерв'ю вам буде потрібно. Тут е, я не буду також е, дуже ретельно е, розповідати, скажу тільки то, що е, часто на інтерв'ю задають біографічні питання. Розкажіть про себе. Це нормально задавати біографічне питання, але а, тут така штука, що їх не повинно бути дуже шмат, тому що а, тому що ось такі біографічні питання не дуже, а, не дуже шмат говорить вам про кандидата, тому що кандидат розказує якісь факти з свого життя, і а, ви. Часто не знаєте ні причин, ні обставин, ні мотивації кандидата. Тобто дуже великий шмат інформації залишається поза а, а, скобками. Тобто, ви а, знаєте тільки факт. То біографічне питання не дуже дозволяє вам оцінити людину. Кейс інтерв'ю. Це круте інтерв'ю, а. Тільки то, що не всі вміють їх робити, і, і насправді це дуже-дуже складна, складна практика, коли ви, до прикладу, знаєте, знаєте якусь ситуацію, з якою ви хочете, щоб кандидат вирішив якусь проблему, знайшов вихід. вам потрібно описати все це в формі бізнес-кейсу надати кандидату не всі деталі, щоб він також продемонстрував вам комунікативні навички і розуміння ситуації, що він розуміє, що йому треба ще щось дізнатись і запитує у вас про це. То це дуже складне інтерв'ю, тому більш самим ефективним і, скажімо так, з приводу. Зусиль і а, ефективності, ми радимо проводити інтерв'ю з компетенції чи повідомкові інтерв'ю. Зараз розкажу, що це таке. Розкажу про а, останні відео інтерв'ю і а, більш детально розповіду про інтерв'ю з компетенції. Проєктивне питання це такі а, психологічні, а, хитрі питання, коли ви а, питаєтесь в людину щось таке. Наприклад, як ти думаєш, чому люди звільняються? І о, в таких ситуаціях зазвичай людина розказує про свої особисті мотиви, а розповідаючи не, не про себе особисте, а про ситуацію взагалі. А, я думаю, що не, з, не за всіми фахівцями це спрацює, можете поспробувати на деякі питання культурної відповідальності, можна такі питання задавати. Також є латеральне питання. Це, коли ви не можете, до прикладу, задати якесь питання, але вам потрібно знати на нього отказ. До прикладу, ви не можете задавати питання а, про а, а, сімейний статус кандидата. Ви не можете питати, чи замужем людина, чи, чи женат чоловік, і так далі. Наприклад, вам потрібно це дізнатись і м -м, ви можете запитати, як, так як ваш а, а, відряджень до відряджень. І а, відповідаючи на ваше питання, людина а, якби розкаже вам свій сімейний статус. Це не дуже я вважаю, що це не дуже етично, але таке буває, і я маю вам про це розповісти, що такі способи також існують. Аналіз мови і психолінгвістика це дуже складна тема. Тут вважається, які, якою мовою говорить кандидат, чи приводить більш негативні приклади, чи більш позитивні. Говорить більше про себе чи про команду і так далі. А, якщо ви хочете оцінити кандидата з приводу психолінгвістики, то вам потрібен хтось на співбесіди, хто, хто не буде задавати питань, буде тільки слухати і фіксувати, що відповідає кандидат, і потім все це а, аналізувати. І пазл інтерв'ю е, е, було дуже дуже. Розповсюджена декілька років тому, коли вийшла книга «Як Яквіниць фудзі», і там розказували, як здається, в Майкрософті люблять задавати логічні задачки, питання на логіку, типу, чому люки круглі і все таке. Я вважаю, що такі питання нічого не дають на співбесіди і. можна вирішувати такі логічні задачки. Якщо на вашій посаді такі потрібні, такі будь ласка, задавайте. В інших випадках, дуже не ран. Трішки хочу розказати про скринінг інтерв'ю. А скринінг інтерв'ю це, це а, перший етап інтерв'ю, який зазвичай провод, проводить рекрутер, а ми в своїй агенції завжди завжди робимо так інтерв'ю перед тим, як презентувати кандидата компанії. Тобто ми ніколи не презентуємо кандидата, не поспілкувавшись вперед, перед цим на скринінг інтерв'ю, нам потрібно дізнатися, по-перше, накільки на комфортно спілкуватися з кандидатом. Ми підбираємо і рекрутера такого, щоб він. По... Культурі трішки співпадав з культурою нашого клієнта. Тому що ми розуміємо, що часто в нас є, Віка вчора вам про це розповідала: що в нас є когнітивне передження, які заважають нам наймати людину, яка не подібна для нас самих на А, Тому критично важливо, щоб рекрутер, який наймає для вашої компанії, також співпадав з вами по цінностям і вашому культурному коду. <кій> тобто він зможе оцінити також, як людина впишеться і в вашу культуру, в культуру вашої компанії. Тобто, ми оцінюємо комфортне спілкування, звісно, мотивату, зарплатне очікування з'ясовуємо в кандидатах, задаємо три ключові питання відсіювання. тобто які, Якісь три, три базових питання, які дозволять нам зрозуміти, що ця людина взагалі. Розуміє, про що йде говорка в позиції, коли почався ковід, то ш, a, деякі компанії, де, a, шмат компаній насправді, зробили скорочення, і на ринок випало стільки фахівців, які намагались видати собі зоопрограмістів, програмістів, що a, Скажімо так, на деякі позиції, на, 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 на прикладу, Android-розробника, навіть я могла задати їм питання, щоб зрозуміти, що людина а, не шарить а, за це, за що вона, куди вона відгукнулася. Тобто а, такі питання зазвичай рекрутер з'ясовує з, з наймаючим менеджером перед співбесідою. До прикладу, ось ось коли я наймала розробників баз даних, то в мене було таке одне з таких питань, чим left join відрізняється від right join. Там насправді тільки один правильний відказ і відповідь, і, звісно, я могла так фільтрувати тих кандидатів, хто зовсім не розуміє, про що він каже. І насправді це потрібно робити. Для кожної позиції, яка у вас є. А, надалі ми задаємо питання а, по резюме, а, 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 і, а, уточнюємо щодо специфічних навичок, перевіряємо англійську, розповідаємо про терміни для та дедлайни і розказуємо про подальший процес. Також ми задаємо питання за попередній досвід кандидату, а, в якої а, галузі. Наприклад, розробки в них найбільше досвіду, знань, які завдання їм доводилося виконувати більше. Коли ми, коли ми говоримо до прикладу про мобільну розробку, то ми питаємо, чи це був UI, чи це була бізнес-логіка, чи проектування архітектури, роботи з базами даних, і так, і так далі. А рекрутер, який інтерв'ює на технічні посади, також повинен бути трішки розуміти в цій сфері, в, в якій він інтерв'ює. Тобто ну, там, а, не зовсім быть юніором в той сфері. І ось ми часто зутикаємося з тим, що а, деякі. А, Фахівці чи деякі компанії кажуть нам, що співбесіда з рекрутером, це зайвий процес в всім хайрінг-процесі, і що рекрутер, особливо зовнішній рекрутер, не має оцінити спеціаліста, і він може оцінити тих, хто, скажімо так, підходить компанії. Я дуже з цим не згодна і. Знаю дуже-дуже багато прикладів, коли, наприклад, кандидат приєднується до інтерв'ю, приймаючи ванну, до прикладу. Чи, наприклад, він, палець під час інтерв'ю, чи а, ще щось він приєднається. Я, я, я не знаю, з, наприклад, без одіння, Такое також бувало. Так, а, так що. А, Рекрутер, як мінімум, має відсіяти всіх цих людей не зовсім адекватних, які е, приходять на цю співбесіду. А е, є також люди, які е, не говорять правду у своєму резюме. І рекрутер має з'ясувати всі ці обставини. Тобто, е, можливо, рекрутер е, під час скринінгового інтерв'ю, е, скажімо так, не виділить найкращого. Кандидата для вас uh, но трішки зекономить вам час від зайвих співбесід з тими, хто зовсім зовсім не підходить. Тобто всі, всі ці фахівці, хто прийшов в скринінг інтерв'ю з рекрутером, те формірують талант пул для вашої позиції, і на подальших співбесідах ви маєте самі визначити, чи підходить вам ця людина чи ні. Uh, трішки хочу uh, сказати про це. Про те, що таке компетенція, також тут дуже вибачаюся перед вами за російську мову на а, схемі, тому що цікава історія це ілюстрація з книги про компетенції, яку я купила на конференції в Києві. В 2018 році. То, <laughs> у в книгі також є українська історія. Книжка була написана російською. І е, ось вона дуже гарно розповідає, що таке компетенція. Те, е, компетенція це ні знання, і ні навичка. Е, до речі, ні, це навичка. Але це не просто навичка, а така навичка, якою людина е, хоче користуватися, і якою людина користувалася вже декілька разів до цього. Тобто, якщо фахівець знає, як щось робити, це не компетенція. Якщо фахівець робив щось один чи два рази, це також не компетенція. Якщо фахівець робив це декілька разів це знає і хоче це робити, це компетенція. Компетенція. Чому я про це говорю? Тому що судикалася на праці з такими кейсами, коли людина знає, що робити, але не дуже мотивована це робити. І вона не робить. Насправді так і буває в реальному житті. Я коли стала менеджером сама, то дуже дивувалася з цього, що люди часто мають потрібні знання. Але якщо вони не хочуть щось робити, вони не будуть ніколи це робити, то а, вам треба потрібно на співбесіді оцінювати не тільки знання, якщо от на співбесідах вміють а, ось ці університетські навички перепровіряти. Якщо чи вам доводилось працювати з алгоритмами, чи ще щось, як там побудувати якось, я, я не знаю, алгоритмічне древо, чи ще щось. Насправді. А, Лепш за, все, лепш за все працює, як, як якось ви задаєте питання з реального досвіду кандидата, чи робив він це і це кілька разів і в яких обставинах. До прикладу, ось тут я е, трішечку розказала про типи компетенцій, не буду е, дуже ретельно над цим е, зосереджуватись, хочу сказати, що. До прикладу, ми хочемо оцінити вміння навчатися людини, що насправді для стартапів дуже важливо, тому що тому що знову ж середовище дуже швидко змінюється. Тобто, вам потрібні гнучки люди, які вміють навчатися, навчатися. І також в вашому стартапі їх зона відповідальності швидше за все буде зростати, то вам повинна людина, яка може навчатися. Як ценіти це вміння навчати? навчатися? Запитайте людину, чому їй довелося навчатися, щоб успішно справлятися з роботою на попередньому працьовному місці? Скільки це? Зайняло в неї часу. На що пішло більше часу? Чому? Чи можете запитатися, як людина оптимізувала, щоб полегшити собі роботу, чи підвищити її ефективність? Нехай людина розкаже, як вона навчалася одне з цих технік і так далі. То ваша задача, коли ви інтерв'юєте з компетенцій, Взяти якусь компетенцію і попросити людину довести до вас декілька бажанок реальних прикладів, коли ця людина цю компетенцію а, на, роботи, на, на праці демонструвала. А, це все можна зробити за допомогою стар інтерв'ю. Про Star інтерв'ю ви зможете знайти багато матеріалів в інтернеті. Чому стар? Тому що uh, відповідь uh, кандидата повинна будуватись на таких чотирьох uh, столпах. Uh, тобто ми повинні запитати ситуацію, в якої компетенція тієї людини спотрібилася, завдання, тобто task uh, action, тобто які uh, дії uh, зробив uh, кандидат, щоб uh, вирішити завдання. І Results, які результати, які висновки він отримав. Тут також є декілька моделей, наприклад, Parla, коли ми, крім Results ще питаємося про це висновки, які зробив кандидат з цієї ситуації. Тому що. Такі ось такі питання і відповіді на питання про компетенції вони можуть бути як позитивними, коли у вас щось отримувалось, так і негативними, коли щось у вас у щось не вдалося, і вам також потрібно, потрібно про це все розказати. І дуже гарно, коли кандидат може про це розказати, що він рефлексував цей весь досвід, зробив свої висновки. І насправді всі кажуть, що а, а, люди навчаються на помилках, а, то це все правда. І насправді, якщо кандидат може розказати, як він навчився на помилках, це дуже цінний кандидат, бо в нього також розвивається якась рефлексія. А, що вам потрібно дізнатися під час інтерв'ю про С? Situation, Тобто, вам потрібен кон контекст. як давно це було, наскільки це релевантно до вашої ситуації? Тобто, я я до прикладу кандидату це був маркетолог, і йому потрібно, потрібно було, було е, якісь е, залучити якісь популярні медіа. Звісно, маючи великий бюджет. Е, Кандидат може все це зробити легко. Як якщо в вашій компанії бюджетів немає, то вам а, також потрібно дізнатися а, про це. А, не, не тільки яка ситуація потребувала цього, а які, якісь обставини були навколо цього. Як багато було ресурсів, і наскільки релевантна ситуація була до вашої компанії? А, про action and behaviorals вам потрібно дізнатися, кільки зробив сам кандидат, а тільки зробила команда. Бо люди дуже часто видають результати з праці команди за свої особісті. З приводу results вам потрібно запитати, чи привели всі ці зусилля до результату, який був внесок. Дуже гарно, якщо людина може продемонструвати результати. Якимись лічбами, що привело до зростання а, такого то проценту утримання клієнтів, чи а, я не знаю, якщо ми оцінюємо програміста, де, а, час а, компілювання програми зменшився, чи а, кількість помилок, чи ще щось. А, і обов'язково з'ясується, як було це оцінено внутрі компанії. Чи компанія щось, скажем, визнала ці досягнення кандидата, чи там була якась цікава історія? Це також може бути вам корисним. І також дуже гарно запитати про якісь висновки, які зробив кандидат, чому він навчився, чи застосував отримані знання. Чи бачить якісь альтернативи. Це дуже важливо особисто в програмістів, тому що в одній проблемі часто буває декілька рішень, і дуже важливо, щоб чоловік, щоб людина розуміла, що майже в кожному солюшену є альтернативи, і могла домовитись також зі своїми колегами яке рішення буде найбільш ефективним. <кхем> І а, тут пастки відповіді, що а, часто буває, а, коли, чл, а, коли людина відказує зазвичая, як правило, я, часом я, це не конкретна а відповідь, а, а, Розпливчата зона відповідальності, те, що я казала, що часто видають результати команди за свої саблісти. Теоретична відповідь, це визначає, що кандидат не зутикався на практиці з тим, про що ви питаєте, чи думка це так само дуже трікая відповідь, що потрібно з цим всім робити, задавати, ой, вибачаюсь, задавати уточнюючі питання. Тобто, о, чи могли б ви навісти мені конкретний приклад, коли це сталося, яка була ситуація? Коли кандидат відповідає довго, то поверніться його до строків. До речі, кандидати це дуже люблять конкретику. Коли ви розказуєте їм кілька часу, і потрібно буде витратити на співбесіду, вони це дуже цінують. Тобто не соромітесь говорити, їм, що у вас обмежений час і він повинен відповісти на ваше питання чим найшвидше. Тим найкраще, а, якщо людина привозить якісь старі приклади, поверніть її до більш актуальних, як, як, а, якщо приклад поганий, просіться ще один, це ще декілька. І якщо довго мовчання, <coughs> до речі, я раджу не боятись мовчання. А, якщо кандидат мовчить, помовчіть з ним трошку, тому що людині, яка відповідає вам. Нієм мовчати моммовчаці, також і і якщо вам потрібна відповідь на якісь питання, а кандидат не відповідає відразу, мовчіть, мовчіть, ними до якогось а, а, часу, а коли а, потрібно буде трішки придати мотивації і а, попросити, все, все ж таки, відповісти на питання. Бо якщо ви мовчите, людина продовжує говорити, якщо вам потрібно дізнатися більш деталей, Просто мовчить і людина вам все розповість сама. Ще, ще важливо під час інтерв'ю це залучення, наскільки кандидат захоплено розповідає про свою роботу та професію. Ось вчора до Віки були, були питання, як оцінити мотивацію. Це один з прикладів, що людина повинна залучена розповідати про свою роботу. Що їй в неї цікаво чим, чому вона навчалась? Взагалі, це все дуже, дуже помітно. Якщо людина активна, активно наводить різні приклади, то можна сказати, що вона мотивована робити працю. Ще не означає, що буде мотивована вашій команді, що в неї є. Інтерес до праці. Допитливість, чи демонструє людина справу до знань, якісь дивності взагалі має людина, чого вона прагне щодо кар'єрного зростання чи професійного зростання. Це все також потрібно з'ясувати на інтерв'ю. Ну і про гнучкість я вже дуже а, много розповідала. <кхем> а, для того, щоб ваша співбесіда мала а, Mm -mm. Була ефективною, дуже важливо задавати завершальне питання, тому що а, ви могли щось забути, чи а, вам також потрібно знати враження кандидата. Якщо кандидат вам сподобався, то а, значення цих а, завершальних питань нельзя пер... збільшиться, тому що а, якщо ви. Вы... А, також запитуйте у людину, а, що їй важливо а, щоб а, ухвалити рішення. Це дуже важливе питання, тому що людина має розповісти вам, як вона буде приймати рішення про роботу в вашій компанії, і ви можете грамотно підчинути їй про а, вашу компанію. Про пітчин зараз а, також розкажу. Перше, підчувати, ну, якщо ви стартапер, то ви про пітчинг знаєте більше, ніж я, а, майже. А, також як підчувати інвесторів, чи акселератори, чи. А, кхм, а, так, а, інвестиційні фонди вам також потрібно підчувати а, кандидата. А, як підчувати? Перше потрібно дізнатися, що цікаво кандидату. Я дуже багато разів бачила, що а, компанії розказують: нас стільки фахівців, там десятки тисяч фахівців в різних країнах світу, ми опіруємо. Кандидату часто на це, м, як так, не цікаво. А, кандидату часто цікаво, що буде тишиться його самого і його співпраці, його команди. Uh, якщо це сі-левел роль, то так, тут уже уж можна розказувати про масштаби, про плани, про ваші uh, як космічні кораблі бороздять простора А, <кхід> uh, Тобто, uh, вперше дізнаєтеся про це, що цікаво кандидату, можете навіть так в нього і спитати, що я планую вам розказати про кампанію, скажіть, з чого почати, чи що вам цікаво? І нехай кандидат а, задає вам цей напрямок. А, звісно, потрібно емоційно спілкуватись, а, бо якщо компанія хоче побачити гарячі очі кандидата, то і кандидат бажає побачити гарячі очі хай менеджера, і, а, чому він саме працює в цій компанії. Якщо ви бачите в вашому пічі щось зайве. Викидуйте і не кажіть про це. Ну, і якщо ви щось можете проілюструвати історію з вашої компанії, тобто розказати про якогось конкретного фахівця, чи якщо ви вирішували яку проблему, як ви не знаю, працювали разом на хакатоні, все це дуже круто працює. Люди люблять історії, так що, якщо ви можете, наприклад, як історії розказати про вашу компанію, це буде дуже круто. Ну і що ми кожного року ми робимо дослідження і наразі готуємося до щорічного дослідження в цьому році, коли ми питаємо кандидатів, що для них важливо при зміні роботи. І так ми дізналися, що одне з найперших місць в пріоритетах кандидата займає кар'єрний розвиток. Про які ніколи компанії не пишуть в своїх джоб-дескріпшенах, джоб-едах і дуже рідко розповідають на співбесідах. Насправді, це те, що більш за все цікавість ваших фахівців. То, що, тобто, крім проєкту, а, звісно, якщо ваш проєкт а, а, несе в собі також якусь соціальну функцію, також розкажіть про цю функцію. Якщо Бо люди люблять приєднатися до значимих проєктів. У нас є декілька клієнтів, що роблять важливі речі для суспільства, і кандидати дуже круто, дуже круто на це реагують. Це насправді хайрінг на такі проекти ведеться простіше, зважаючи навіть на ніші бюджети, чим, до прикладу, хайрінг на якусь криптовалютний проєкт. Люди на самій справі люблять бути корисними і вони хочуть, приносити також користь суспільству. Тобто, якщо в вашому стартапі є якась така мета, розкажіть про неї кандидату також. <coughs> ä, дуже цікаво кандидатам зазвичай дізнатися про команду, з ким вони будуть співпрацювати. Так що, якщо у вас є якісь фоточки з тим чи фоточки команди. Це дуже також круто спрацює а, при хайрингу. І не, не забувайте питати кандидатів, що саме їм цікаво про вашу кампанію, і відповідайте на їх питання. Бачу, що ми а, трошки а, вибір таймінгу, то я не буду зосереджуватися на всіх цих слайдах про пічинг, бо я вважаю, що ви а, знаєте, як це робити. І. А, Завершальне питання. З цього слайду ви можете їх е, взяти для інтерв'ю. Подякувати за час. Так. Що ще важливо, це е, підкреслити свої конкурентні переваги. Якщо ви стартап, і ви не дуже е, маєте е, шмат грошей, до прикладу заплатити в часті «Base Salary», то тут uh, вам потрібно дуже чітко розповідати про ваші плани. Якщо ви, наприклад, наймаєте в США, то кандидати на цьому ринку дуже добре едуковані і вони uh, дуже добре знають саме що вас питати, uh, кілька опціонів ви пропонуєте? Який uh, evaluation отримувала ваша компанія і коли ви uh, останній раз його робили? Uh, ваш портфель інвесторів. Кого ви бачите свою ціллю на екзит, то uh, ці люди запитають вас саме самі про все це. А uh, коли ви наймаєте в Україні, ми побачили, що якщо ми харимо для стартапів, то тут нам потрібно трішку, трішки uh, проводити таку uh, освітню операцію і розказувати, uh, uh, розповідати кандидатам, що вони. Отримують від залучення до стартапу. То uh, тут є всі ці питання для вас, щоб ви могли їх uh, переглянути і uh, грамотно розказати кандидату, що він отримує, коли приєднується до вашої компанії. О. І про обміження uh, трішку. Uh, Також uh, розкажу, що uh, коли ви відкриваєте позицію, вам дуже потрібно от, uh, трізво оцінювати ваші обмінження. Вперше, це гроші. Гроші це не тільки, не, не, не тільки ця зарплатня, що ви пропонуєте кандидату. Гроші це гроші, які компанія втрачає uh, від uh, довгого процесу найму. Коли ніхто внутрі компанії не виконує всі ці обов'язки, тобто це втрачена прибульна. Гроші це час зарплатні ваших наймаючих менеджерів під час співбесід. А зараз навіть є тули, які допомагають оцінити вартість в грошах, вартість кожного вашого мітингу. Спробуйте оцінити в грошах вартість кожної співбесіди. Подраховуючи час ваших наймаючих менеджерів, хто приймає в неї участь. І тут ви повинні врахувати не тільки час півбесіди, а й час, коли ми оцінювали резюме, і час, коли ви будете проводити дебрифінг щодо прийняття рішення. Тобто гроші це все це гроші, що ви витрачаєте на найм. Звісно ж, час я про нього вже сказала. Якість кандидатів. Тобто, може скластися так, що ви шукаєте кандидата на якусь нову технологію, яка тільки запустилася на ринку, якість кандидатів, ну, скажімо так, не дуже. То тут вам потрібно так щось з цим вирішити. Можливо, буде дешевше навчати їх внутрі вашої компанії, якщо у вас вже є хтось, хто може це робити. Умови роботи крім грошей. Це а, команда, це обладнання, це а, гнучкість а, робочого часу. Да, а, декілька. Інших умов, які також впливають на рішення. Зазвичай люди оцінюють тільки там назву позиції, що їм потрібно робити, і зарплатню. Насправді, компанія має дуже широке коло, що запропонувати фахівцю, включаючи навчання, зростання, гнучкі часи, досвідчену команду, адекватний менеджмент, відсутність бюрократичних процесів, крутий бренд і так далі. Тобто. Якщо ви відкриваєте позицію, спробуйте подивитись на ринку, які ще компанії шукають таких фахівців, і які умови роботи пропонують вони, то вам буде більш зрозуміло, з ким ви конкуруєте, і а, в якої частини вам потрібно покращити вашу, а, вашу пропозицію. <кхм> а, процес оцінки кандидатів, звісно, якщо чим більше у вас етапів співбесід – Тим менш, менше буде ваш пул кандидатів, Завдання, звісно, для кандидата на конкретну вакансію. Репутація бренду, що важливо, вчора Танюша про це розповідала. Дбати про репутацію потрібно з першого дня, бо покращити, якщо у вас що сталося. Дуже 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 дорого дорожче ніж спілкуватися про нею за загільсь, і ваше внутрішнє обмеження, що у вас є в компанії, про якісь ви можете навіть не казати, казати кандидату. Тобто, до прикладу, якщо ми не знайдемо людину до там, не знаю, дати лончу, то вона нам більше не потрібна. Тому. Ми, коли зустрічаємося з нашими клієнтами на intake meeting, ми а, завжди запитуємо всі ці питання: що буде, якщо ми не знайдемо людину до дедлайну? Що буде, якщо людина буде коштувати нам на 30% дорожче? Що буде, якщо а, там ми нікого не покажемо, не покажемо вам за два перших? В тижні. Тобто тут ми маємо калібруватися і е, шукати рішення, бо рішення є, е, скажімо так, в кожній ситуації е, просто е, важливо знайти спеціаліста, який може вам це рішення порадити. О, здається, це все. Дуже дякую. Всім, хто затримався і дослухав мене до кінця, сподіваюся, що вам було корисно. І давайте, якщо я ще кажу кудись не в постату, то давайте відповідати на питання. Ну, у нас тут ще є 20 чоловік, як мінімум, і я думаю, що людям було цікаво, якщо вони дослухали, тому сердечки шлють в чаті. У нас насправді три запитання, і я думаю. У ми на них швидко зможемо відповісти. Перша з них: де краще вести базу кандидатів на ранній стадії стартапу, крім Е, угу. Ну так, саме таку очевидну відповідь: ви вже відмілі. Якщо не спритшити, то є насправді є АТС-системи, є безкоштовні. А, і є не дуже дорогі а, вести базу кандидатів потрібно, тому що а, ринок невеликий, і ви буде, будете повертатися до цих кандидатів раз за разом. А, і а, що в цій базі кандидатів важливо, насправді це не тільки їх контактні дані чи ще щось, а це а, ваша а, історія спілкування з ними. Якщо а ви комусь відмовляли чи ще щось, то а, це важна, важливо десь фіксувати. Якщо ви хай-тек стартап, то, можливо, ви користуєтесь джирой. Я бачила, а, якби джира це бактрекінг-система, то її дуже можна, ну, не скажу, що просто, Но можна зробити, адаптувати трішки подхайрing ніс. Я бачила такі рішення, де вот так адаптували під подхарін. Тобто кандидата заводять, як там, не бах, ті, епік, і, чи епік, і надалі процеситься в джирі. так що можна спробувати так. Чи попробувати якісь які дешеві, зазвичай це також стартапи і. Зараз дуже багато різних рекрутингових та HR рішень, тому деякі з них не дуже дорогі, можна глянути в бок цих рішень. Ми, наприклад, два роки тому купували ТС-систему, ми переходили з Кліверстафу, ми брали індийську розробку, вона була недорога, і для наших потріб дуже здатна, тобто ви можете також спробувати. Так, Бас. зараз, Бас сподіваюся, я відповіла. Наступне питання в нас від Анастасії. Хочу впровадити рейтинг топ працівників за місяць, але яка може бути нагорода за високий перформанс, не враховуючи грошової компенсації? Я Бас. думаю, що найкраща нагорода це. По-перше, це потрібно. Це повинно бути щось, що людині потрібно. Якщо ви знаєте цю людину, то ви можете цей подарунок самі обрати. Це може. Я, я не знаю, бути яка техніка, чи ще щось. Чи якщо у вас людина працює віддалено, може ще щось з, з Обладнання, які потрібно мати вдома, щоб працювати віддалено, дуже круто працюють різні враження. Наприклад, якщо ви даруєте там, вечір в якомусь ресторані, чи я не знаю купон на білети в кіно, чи в подорож якусь. Я, Я розумію, що в Україні зараз складно з цим всім. Щось таке чи як, як, якщо людина Така амбітна, то навчальні курси також можуть бути кращим подарунком. Так, Можна подумати, подумати кудись в, ту, в той бок. А якийсь власного досвіду найприкольніший подарунок дарували. Ну, Ось ми дарували айтішники, дуже круто відносяться до розних гаджетів, і ось, ось як ми дарували планшети, чи телефони, чи якісь колоночки. Щось таке, ось вони, вони дуже радіють. <ріху> Але це варто великих бюджетів. Клас, спасибі. Наступне питання у нас від, Олени, від Олени Пікаленко. Добрий день. Підскажіть, де шукати кандидатів рівня керівника, якщо відсутній бюджет? А, звернутися до рекрутингових агентств пошуку сі левел? Однак питання. Так, це, звісно, цікава така штука. Насправді дуже круто в пошуку сілевелу. Дуже круто працює нетворк, і я б навіть раділа, раділа звернутися до такого трішки хитрого способу, пошукати когось для консультацій. Чи ось як, наприклад, консультанта в якоїсь галузі, навіть я так шукала SEO для одної компанії, і вони брали людину, яка так людина проходила з ними декілька співбесід, а далі, надалі вони пропонували, скажімо так, пілотний проект цієї людини і назирали за тим, як людина впорається з цим. Якщо людина і тут можна побачити, якщо вона знайде спільну спільну мову з командою, які рішення вона пропонує. Ну, це також може бути дорого. То запросіть когось на консультацію. Зазвичай, керівники, це люди з якимось особистим брендом, тобто вони відомі, вони десь чи виступають, чи в них є якісь публікації на відомих ресурсах. Їх дуже Легко знайти в LinkedIn, Тобто тут чи нетворк, чи ось так вот покличте їх проконсультувати вашу компанію і так, так за, за гроші, але ви зможете, можливо, когось переманити. Так, так, такий був в мене досвід, коли мене покликали. На HR консультації потім пропонували роботу в цій компанії. Я вважаю, що це недорого для компанії, і ви можете не на співбесіди, а на якоїсь більш, більш користі здобути для вашої компанії, тобто у вас буде вже і консультант, і, можливо, перспективний кандидат. Поки ми відповідали на питання, ще одненьке прилетіло, а, яку ЕТС використовуєте наразі? Um, iSmart uh, Recruit, uh, сдається, сда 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 там iSmart Recruit Е uh, e две системы, Есть e одна такая ведома. И его не дуже подібны за um, Так, если я um, припиню свою спільну демонстрацию, то я вам скажу. Да, iSmart Recruit. Перепроверила. Дуже дякую вам за запитання і за залучення. Дуже приємно. Клас. Ми відповіли на всі питання, і в нас 19 чоловік дослухало. Мені здається, що було дуже цікаво. Спасибі тобі велике за твій час і за те, дякую що вам. цікаво розказала. Там, до речі, подивися в чаті, то тобі багато сердечок. І дякую. О, дякую, дякую. Мені дуже приємно. Всім пасибі, друзі, всім гарного вечора. Після всіх зустрічей у нас ще одна нагадую, в четвер лишилася з Катериною. Ми вам розійшлемо відеозаписи і презентації від спікерів. Всім па-па і гарного вечора. гарного вечора.